Це не був дуже цікавий матч, але всі знали наперед, хто виграє, що виграє Кіцманський район, так? Так. Я надіюсь, що Іванківці так само перемагають Коровію. Поточний рахунок 3-2. Ну, дуже приємно. Ви з якими емоціями дивилися цей матч? Як, ну, я був як офіційна особа, то я був без емоцій. Навіть думаю, чи варто давати мені інтерв'ю, враховуючи, що це вже після матчів, то напевно можна. Ну, Кіцманський район цього року дуже потужно виступає на обласному рівні. Чи можна говорити це про те, що і в цілому футбол в районі, от він відображає ці результати розвиток футболу в районі? Безумовно. Люди мають можливість прийти подивитися десь футбол трохи кращого рівня, вищого чи іншого, скажімо так, бо не всі команди, скажімо, обласного рівня виступають так, як середнячки Кіцманського району, на всякий випадок. Чемпіонат у нас ще проходить, у нас ще два тури. Але в юнаки в першій групі вже за два тури є чемпіон. І хто так швидко? Намагається. Ну, чекати Мамаївці і повернення на обласну арену, коли підростуть ці юнаки, так? Так, я думаю, так. Я думаю, там з ними працюють, все добре. Ну, вам приємно, що 4 команди, 50% всіх команд в області представляють Кіцманщину. Можливо, десь це і наслідок якоїсь там роботи попередніх років всіх людей. Подальших успіхів. Дякую.